Перший етап – відбудови будинку на проспекті Соборному 151, який був пошкоджений внаслідок обстрілу торік 6 жовтня, розпочнеться 29 травня. Понад 50 мільйонів гривень для цього виділила компанія «Мединвест», розповів її операційний директор Олександр Мироненко. За його словами, замовником будівництва цієї п'ятиповерхівки був завод «Запоріжсталь». Перші містяни оселились тут наприкінці грудня 1955 року. Відновити пошкоджений будинок нині хочуть у три етапи. Їх планують реалізувати за 2 роки, каже Олександр Мироненко. Якщо знадобиться, у нас є дуже великий досвід в будівництві і технічних споруд на підприємствах. Будинки ми ще не будували, але все колись треба починати. Перший етап – це відновлення внутрішніх конструкцій і зв'язка для забезпечення безпеки самого будинку. Що стосується на рахунок цього будинку, то проєктно-кошторисна документація розрахована 141 мільйон. Всього у Запоріжжі частково зруйновані внаслідок ворожих обстрілів 11 багатоповерхівок, сказав Анатолій Куртєв. На відновлення 4 із них – на вулиці Кияшка, 22, Застафонський, 10, Сталеварів, 16 та проспекті Соборному, 151 – на позачерговій сесії Запорізької міськради, що відбулася 20 квітня, виділили 98 мільйонів гривень із міського бюджету. Інші 7 будинків передадуть до Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України, сказав голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Майже 7 проєктів передані до Державної агенції, була вже комісія і вони взяли нас в роботу. Тобто, ближчий час, крім цього будинку, також будуть впроваджені, тобто, на відновлення і інші будинки.